У суспільній студії проєкту «Сьогодні головне» поговоримо про те, як боротися зі стресами, які ми переживаємо і особливо переживаємо після початку повномасштабного вторгнення російських військ до України. З нами Тетяна Матвійчук, дитяча, підліткова та сімейна психологиня. Вона нам допоможе у цьому. Добрий вечір, пані Тетяно. Добрий вечір. Перше запитання, як можна охарактеризувати стан більшості людей, більшості з нас зараз? В більшості люди зараз переживають стрес. Стрес досить незвичний, тому що ця ситуація, в якій опинилися ми зараз, вона не є для нас знайомою. Так, в житті можуть бути стреси, які нам знайомі, але зараз це дійсно такий травматичний стрес, який накладає відбиток не тільки на сприйняття людиною ситуації, яка відбувається, а також на психіку людини, на її поведінку, на її когнітивну сферу, тобто на її думки, на її ставлення до себе, до ситуації. І, відповідно, це є незнайома ситуація для людини, але все, що людина відчуває в цей період, це є нормально. Це є нормальна реакція на ненормальні події. Війна... 8 років фактично в нашій країні триває війна, але та війна, ми про неї знали. Ми знали про те, як нелегко на сході країни, в тимчасово окупованих областях живеться людям, що наші захисники там постійно наражалися і гинули. А зараз це торкнулося, гостро торкнулося кожного з нас. Хотілося б вас запитати, от на Хмельниччину приїжджає зараз багато вимушених переселенців з окупованих територій, де тривають бойові дії. Як з ними спілкуватися нам, які, як ви сказали, переживають стрес, але нам, напевно, важко навіть уявити те, що багато з них пережили? Ну так, звісно, ми перебуваємо на відносно спокійній території, і відповідно ми лише тільки чуємо сигнали тривоги, а люди, які втікли від жахливих подій, вони насправді пережили дуже велику втрату, тому що вони пережили втрату звичного способу життя. В більшості з них пережили втрату того місця проживання, в якому вони перебували. І на сьогоднішній день вони не знають, чи це їхній будинок, чи їхнє житло ціле, чи його вже немає. Вони втратили зв'язок зі своїми близькими, рідними. І це дійсно дуже жахлива втрата. Але що ж робити нам? Нам, мешканцям Хмельницької громади, нам, людям, які на сьогоднішній день мають можливість надати допомогу цим людям, потрібно в першу чергу забезпечити їм хоча б відносну безпеку. Це є саме головне. Тому що якщо людина буде відчувати себе у відносній безпеці, тобто це місце, де вона може відпочити, це місце, де вона може забезпечити свої базові потреби. Це їжа, це одяг, це предмети найпершої необхідності, це місце, де вона може поспати. Це є те, чого потребують такі люди в першу чергу. Знаєте, от доводилося чути, що коли людина пережила якусь травматизуючу подію у житті, їй кажуть, розкажи, тобі стане легше. Чи варто їх розпитувати про це? Якщо людина не готова про це говорити, то варто її не наполягати, тому що людина знаходиться в гострому стресі, і вона не готова говорити про це з людьми, яких вона не знає, тому що в неї втрачається базова довіра до тих, хто її оточує. Тому, якщо людина не готова про це говорити, тоді не варто її змушувати це робити. Це вона насилля, може, власне. Це насилля, звичайно, це якби така повторна травматизація. Тому насправді для цієї людини можна забезпечити потреби і сказати, що якщо ти будеш відчувати,
ти можеш звернутися і сказати куди, показати куди. Тим більше в пунктах реєстрації переселенців на сьогоднішній день є психологи, які чергують, є соціальні працівники, які також надають допомогу. Ми про це ще трошки пізніше поговоримо. Що, куди звертатися людям, які потребують психологічної допомоги. Але є і досить часто зустрічаються такі ситуації, коли не чужі люди, а родичі приїхали, і у сім'ї, де звична була обстановка, і тут приїхали родичі, яких багато. Наскільки, яка вірогідність виникнення непорозумінь, як цього уникнути, коротко? Вірогідність висока. Чому? Тому що в місті, де в нас встановлені певні правила проживання, з'являється ще хтось з якимись певними своїми, можливо, очікуваннями, можливо, з якимись певними правилами, до яких вони звикли. Звичками? Звичками, так, звичайно. Тоді, напевно, сторона, яка приймає, вона повинна для себе прийняти рішення, що оскільки ці люди втратили багато чого, то, напевно, їх потрібно зрозуміти. Але, знову ж таки, коли ми забезпечуємо базові потреби, то ми також можемо проговорити те, що допустимо або що недопустимо. І це також нормально. І це дає можливість знизити той рівень тривоги, який може виникати між приймаючою стороною і стороною, яка прийшла в гості на певне місце проживання, на певний період проживання. Можливо, не зовсім в гості, можливо, на тривалий період. Якщо це на тривалий період, то зрозуміло, що ці правила, вони повинні бути проговорені, тому що це знижує тривогу, знижує вірогідність тих суперечок, які можуть виникати. Незрозумілих ситуацій. Так. Питання щодо того, як спілкуватися з дітьми, і власними дітьми, і дітьми, які приїхали з того жаху, який є, на жаль, в нашій країні. Діти різного віку реагують на дану ситуацію по-різному. Наприклад, діти, які проживають в нашій громаді, тобто вони прекрасно, з ними треба говорити чесно. Чесно говорити про те, що відбувається, але, знову ж таки, відповідно до віку дитини. Якщо дитина запитує, чому нам потрібно спускатися в укриття, для дітей дошкільного віку це може бути варіант каски. Для дітей молодшого шкільного чи підліткового віку ми можемо пояснювати, що це є правила безпеки, і батьки є саме тією категорією, які намагаються або намагатимуться зробити все для того, щоб бути в безпечному місті і захистити своїх дітей. Це по-чесному, якщо батьки не знаходяться в стані сильної тривоги. Якщо ж ми говоримо про дітей, які приїхали, і вони мали досвід або бути свідками, або чути, або бачити ті втрати чи той жах, від якого вони втекли, звичайно, з ними потрібно по-іншому спілкуватися. Досить часто діти замикаються, вони не хочуть про щось говорити. Вони втрачають інтерес до якихось видів діяльності, які в них були звичними. Вони уникають взагалі будь-якого спілкування. Вони намагаються, вони можуть бути або агресивними, або достатньо пасивними. З ними також потрібно говорити відповідно до віку. І якщо батьки, які самі знаходяться в стані сильної тривоги, вони не здатні допомогти своїм дітям, тоді вони також можуть звертатися за допомогою до фахівців. Повернімося до питання допомоги саме фахівцями для людей, які вимушені переселенці, та чого там казати і для нас багатьох, де її можна отримати, цю допомогу? Сьогодні в Україні існує дуже багато гарячих ліній психологічної підтримки. Також в Хмельницькому була організована своя лінія гарячої підтримки «Перемога» за сприяння ізраїльських наших колег. Також за сприяння міського голови ми проводимо що два рази на тиждень зустрічі з дорослими працівниками,
працюють наші колеги, і посилання можна отримати на каналах Хмельницької міської ради. Також у нас працюють групи підтримки дітей різного віку від 5 до 15 років. І це все є якраз тією підтримкою, яка потрібна. В пунктах реєстрації переселенців є також психологи, які постійно чергують, які надають допомогу і підтримку, і можна звертатися за цією допомогою. Тобто на сьогоднішній день психологічна підтримка, вона, напевно, дає можливість знайти, до кого звернутися, і звернутися, і, звичайно, це все є безкоштовно. І ви бачите результат якийсь? Так, звичайно, бачимо результат, якщо на початку, наприклад, на зустрічах з дітьми, тому що я більше дотична до дитячих груп, тобто, відповідно, на зустрічах з дітьми, якщо вони на початку були досить такими агресивними, вони намагалися розказати, кому куди йти, тому, так, підлітки особливо готові були про це говорити, то на сьогоднішній день ми відчуваємо, що дітки, які до нас приєднуються на заняття, вони стають менш тривожними, вони більше починають згадувати про ті справи, які приносили їм задоволення. В них починають виникати бажання щось робити, чогось навчитися. І це вже говорить про те, що в них не пропала надія, тому що досить часто в дітей, які пережили психотравмуючу ситуацію, вони перестають вірити у майбутнє. Ми сьогодні відчуваємо, що все-таки ця віра у майбутнє є, з'являється. Так. У нашому місті не тільки психологи, а й інші люди намагаються якось підтримати переселенців, їх дітей, і не тільки консультаціями психологічними, а іншими засобами у цьому якось просунутися у допомозі. Пропоную переглянути сюжет, а потім поговоримо про це. Чого нас назвали Хмельницьким? Богдан Хмельницький ніколи в житті тут не був. Навколо кружляв, але в нас ніколи не був. Так, екскурсію центром Хмельницького розпочинає екскурсовод Ігор Байдак. Проводить її для вимушених переселенців. Такий формат розробив для дорослих. Раніше знайомив з історією міста і дітей. Діти віджили, діти, можна сказати, діти стали знову дітьми, такими, як вони є, розповідали про свій клас, про свою школу, скільки учнів, що їм подобається. Ігор Байдак каже, після цього організували й екскурсію для батьків. Серед локацій, які їм покажуть, є об'єкти архітектури, також пам'ятник Тарасу Шевченку і воїнам, які загинули на території інших держав. Сучасна архітектура, робота Миколи Мазура, пам'ятник воїнам, черепаха Бажань, як я казав, ляльковий, перша багатоповерхівка, цілий ряд музеїв. Ігор Байдак розповідає, екскурсії проводять безкоштовно. Через війну маршрут пролягає поблизу укриттів. Ходимо так, особливо коли це діти, щоб не далі, ніж 50 метрів було бомбосховище. Ну, звичайно, формат для дорослих буде дещо змінений. Це, по-перше, буде трошки довше за часом, екскурсія раз, довше за відстанню два. З вживанням ненормативної лексики, ну, такий тренд сьогодні. Із Києва через війну приїхала до родичів Світлана Іщенко. На екскурсію центром Хмельницького прийшла з чоловіком та двома доньками. Жінка ділиться враженнями. У нас час цього реально не вистачає. Якогось позитиву, тим більше історії. Люди, які приїжджають містом, вони повинні його знати. Це місто, і я дуже люблю Україну. Я навіть написала свій вірш про Україну. Україна – чарівна країна, вона квітуча і солов'їна, вона загорнута в бабусину казку, зірі та сонцем і Божою ласку. Організовувати екскурсії для вимушених переселенців допомагає екскурсовод із Києва Юлія Бевзенко. За її словами, такий проєкт світовий, бо проходить у містах, куди українці переїхали через війну. Прийшла ідея показувати те місто, в якому перебувають вимушено дітки з родинами під час війни. Всі трішки сумнівалися, гіди, чи це якби доречно проводити екскурсії, гуляти зараз під час війни. Але що робити? Діти ні в чому не винні, їх трішки відволікти. Екскурсії для вимушених переселенців, каже Ігор Байдак, планують проводити тричі на тиждень. Після перемоги їх організовуватимуть і за містом. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Пані Тетяно, ну це ніби підтвердження ваших слів, що і консультація, перепрошую, і якась бесіда з дітьми, і от такі екскурсії, вони розтоплюють серця.
Так, звичайно, тому що люди, які втратили місце проживання звичне, вони втрачають, вони знаходяться на такому етапі переживання своєї ідентичності, хто я є. Ми розуміємо, що ми всі українці, але українці, які проживали в різних містах, то по-різному реагуються. І тут долучення до культури тієї так, місцевості, в якій я зараз перебуваю, дуже важливо. На жаль, наш час завершується. Хотілося б поговорити і про те, як сприймати інформацію, і про творчість, як вона зцілює, і про все. Сподіваюся, що ми ще про це поговоримо. А зараз дякую вам за участь у програмі. З вами були ведуча Алла Самойленко і Тетяна Матвійчук, дитяча підліткова та сімейна психологиня. Дивіться Суспільне, щоб знати головне. Слава Україні!